Купив картину, врятував життя українському бійцю. У Дніпрі проходить арт-аукціон. На ньому виставили майже 200 робіт – живопис, фотографія, цифровий арт, художні різьблення. Продають навіть ескізи татуювань. Усі виручені кошти через благодійну біржу направлять на закупівлю спорядження для військових. Триватиме арт-продаж до 28 травня включно. У якому форматі проходить аукціон та які роботи представили художники, наша Ольга Величко розкаже. Полотна, що збирають кошти. На три дні один з арт-просторів Дніпра перетворився на виставковий аукціон. Дніпровська студія живопису «Brush Hero» та ще декілька партнерів проводять торги. А на виручку закуплять тепловізор, дрони та генератори для українських військових. Це абстрактний фігуратив, тіло жінки, яке розривається на грані. Свою роботу на аукціон віддав Дмитро, художник із Дніпра. Розповідає, картину написав ще 10 років тому. Тоді, каже, й уявити не міг, що синьо-жовті кольори, які розриваються від болю та крику, стануть пророчими. Ми, як художники, не дуже володіємо зброєю. Те, що ми можемо зробити, це мистецтво. А з іншої сторони, ми можемо, мабуть, не тільки допомогти зараз ЗСУ коштами, а також трохи, мабуть, відволікти людей. Залиті слізьми дитячі очі – центральна робота експозиції на тему війни. Полотно «Маріуполь» – авторства ще одного дніпровського митця Валерія Петриченка. Він пояснює, перекреслені палички – то своєрідний календар війни, які вели діти на стінах у бомбосховищах. Такі от потрясіння, вони мене більш в ступор вводять. Тобто хочеться пити і матюкатися, а не малювати. Але іноді вдається так. З другої попитки я її зміг намалювати. Це повинен робити кожен, хто може щось сказати. Тобто від нього повинна бути користь, а не просто сотрясання воздуха. Свої роботи для благодійних торгів надсилали й художники зі всієї України, і митці з-за кордону. Передавали роботи безкоштовно. Найцінніший лот аукціону – 5 полотен абстракціоніста Тараса Триндика. Їх, розповідають організатори, пожертвувала дніпровська колекціонерка. Зараз можна продати як від $1000, так і до 3000, тому що це ранні роботи Триндика, і вони дуже ціняться. Не зміг залишитись осторонь від доброї справи і художник Віталій Тимофійович. Чоловікові 83 роки. Ділиться, коли почув, що в такий спосіб картинами збирають гроші для українських захисників, спеціально намалював дві роботи. Не зламав дідуся навіть тремер рук. Робити нічого, всі на роботу йдуть, а ти ходиш, дурака валяєш. Я не можу так сказати, вкладати деньгами та нічого. Тут нагода виявилася. Торги проходять у форматі тихого аукціону. Першочергової ставки немає. Люди на картках пишуть свої дані і суму, які готові віддати за ту чи іншу роботу. У кого ціна найбільша, той і отримає обрану картину. Серед 200 лотів свого фаворита знайшов дніпрянин Артур. Роботу «Хвилі» готовий хоч зараз вже розмістити в себе у спальні. Прямо зараз я би за нього дав 50 євро. Зараз нет твоєї житті. Сейчас есть жизнь страны, и ты можешь помочь репостом, ты можешь помочь деньгами, ты можешь помочь вещами, ты можешь помочь чем угодно. Пока в нашей стране нечисть, у нас нет жизни. Мета аукціону – зібрати 150 тисяч гривень. Це крута штука. Ви донатите ЗСУ і отримуєте бонус, гарний арт. Торги триватимуть до суботи. Дедлайн – 17:00. Всі бажаючі і картину купити, і допомогти Збройним силам України, приходьте в арт-простір у Дніпрі «Фабрика L». Ольга Величко, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».